Зверху буде, так. Вони кипішують, все буде чітко. Розвернулися і швидко за бетон сховалися і поїхали. Може не треба морфін? Як ти скажеш, так і буде. От він прибігає лікарю, все, швиденько перемотав і відпускай мене, бо каже, там мої пацани бій ведуть, нам треба вернутися. Сюди, сюди! Прямо! Спокійно. Це нормально. Це нормально. Український свідок продовжує працювати на Бахмутському напрямку. Цього разу ми знаходимося в стабілізаційному пункті. Тут медики 5-ї штурмової бригади надають допомогу і, власне, рятують життя нашим захисникам. 8 ранку, так? 8 давай, що О, Я й можу просто. А вона дуже вичисляється, до речі. Пару ударів вони її вичисляють, де знаходиться. Ваня, ти знаєш, де лежать? Хлопці, скажіть, пожалуйста, дай мені поки. Ну що там сам можна там не ставити? Там треба зробити один перехідник, другий. Коли ми були в захисті, то втрат було трошки більше, ніж коли ми, власне, в наступальних діях. Я думала, що зазвичай навпаки. Зазвичай навпаки, в принципі, поранених, які попадають до нас, вони виживають. Більше, ніж 92%. Може не треба морфін? Звісно, не треба. Ні, дуже думаю. Все, значить не буде. Як ти скажеш, так і буде. Ситуацій буває дуже багато різних. Зробиш там, звернеш не в той бік і капець. Ти не доїдеш за пораненим. То війна, то хоч не хоч, то будуть поранені. Їхні пташки поспалюють, де наші шоркаються і все. Буває таке, що возите багато одночасно. Саме більше із Сіверська вивозив 11 чоловік на Т5. А по вас б'ють? Прилітає сюди? Вони бачили? Та ще поки ні. Отам, біля дороги. С-300 одна там, друга там, потім Гради, 152-й. І отут по дорозі 152-м пристріляли цю дорогу. Тобто вони викупають, що тут знаходиться? Вони знають, у них вже Орлан літає кожного дня. Добре, що були всі всередині, прилетіло на асфальт, ото в землю біля горіха ляпнуло, а то в асфальт біля будки зразу. То стояла моя машина, у мене хіба такі дві дюрки, а біля моєї то було п'ятий, хіба вікна повилітали. А спринтер здоровий стояв, то із нього решето зробив. Такі дюрки, ото в нас крізь видно. Сидячий, лежачий. На масів. Іди сюди, хлопці. Як знаєте, Ні. прямо, не? Сюди, сюди! Прямо! Свідомості це вже плюс. Да. Попа і рука каже. Секунду. Раз, два, три. Ваня, забирай ночі. Забираю. Медицина – це не зовсім та ділянка, яка дуже проста психологічно. На анестезіологів падає саме цей вибір. З ким, кому варто надавати допомогу, хто прогностично має всі шанси на те, щоб вижити. А з ким ти вже нічого, на жаль, зробити не можеш. Тобто, ну, такий вибір ми робимо не часто, досить рідко, але такі ситуації трапляються, на жаль. Важко буває в тому, що, наприклад, коли там
попадає поранений, ти починаєш працювати, починається обстріл. Тобто ти весь персонал заганяєш в укриття, а сам мусиш лишатись. Розумієш, буває важко, але... Виїжджали на нуль, забирали поранених, там все пристреляно і воги кидають. Дрон прилетів, кинув одного вога на машину, потім другого, пробив 3 колеса, бак, потім виявилось тормозну систему. Треба було зразу туди за ними їхати, а я їздив 200-х, возив на буханці. Ну, там місця небагато, але воно гарний мотор і воно файно їде. І туди, куди вони їздили, то вже поїде хіба буханка, тому що проїхали танки і зробили отакі калабані, що автобус звичайний там не проїде. А що буханка така прохідна? Ну так. 2 мости, то понижено включаєш і полетів собі. Ага. По Пісковій, по Болотові. І одного разу там витягував з пуля Audi A4 за собою, як шмарок те що. Якщо прямо їдеш, поворот проїхав, заїжджаєш орка. Поїхав наліво і ще раз десь наліво чи прямо, там теж орка. Треба знати дорогу, куди заїжджати. Якщо не туди заїхав, тобі капець, тебе зразу з РПГ ушатають. Тим більше ти з буханкою, каже, то як паперовий будеш. З ним поїхали туди, у мене ще буханка, коли повертаєш вліво, завжди сигналить. Ну, там замикаєш система. Коротше, туди доїжджаємо, повертаємо вліво, воно сигналить з того. Адмірал з труби вилізає і махає руками, що зупинися, не сигналь, а я ж не можу. Я повертаю, все, під'їхав до них, давай, кажу, застрибуй. Типу застрибували, я собі виїжджаю, а той мене за руку лапає, каже, куди ти їдеш, там танк прострілює. Кажу, та ми тут збоку проїдемо. Ні, кажу, тихо, все нормально, все, собі вирулюю. Табличка стоїть на землі міни. Я попри тої таблички виїжджаю, той за голову ся лапає, отако тримається за все. Ну нічого, виїхали, забрали їх, потім подякував, і все, ти забув. З ними майже 10 суток їздив туди на нуль, на всі різні позиції, що навіть чистий асфальт був, хіба весь в дюрках, що там машини не їздили. Що хіба пішком хлопці тими посадками заходили. Ми і туди заїжджали. А то ще бруд, дощ, болото, всі в болоті, ото і автомати не можна розгледіти, ото таке було все в болоті. І хлопці так само були, з ног до голови, всі мокрі в болоті, там, у кого рука відірвана трохи, у кого палець, у кого нога, одного занесли, положили, ще 7 чоловік сіло, і ще ми 3. І теж їду назад, хочу здавати, мужик махає ззаді, що не їдь, не їдь. Я відкрив, а мене одно дзеркало, бо по дорозі друге патик відбив, нема дзеркала. З одним їздив місяць. Бачу, в дзеркалі махає. Зупинився, кажу, що? Каже, стій, далі не їдь, бо за метр міна не взорвалася. Торчить, вони бляшку прикрили, добре, що я спочатку не заїхав на неї. Сюди на плацдарм виїхав, розвернувся, адмірал звав мене за руку, каже, СС, куди ти їдеш? Каже, там орки. Кажу, а я де розвернувся? Там міна, кажу. Або на міну їдемо, або їдемо на орки, розвертаємося. І все, виїхав швидко, кажу, не кипішуй, все буде чітко. Розвернулися і швидко за бетон сховалися і поїхали попри посадки далі виїжджати. Вразило, коли до нас попав поранений, напевно, з пораненням в ділянці шиї, з ураженням єремної вени, слава Богу, не артерії, але на момент, коли він приїхав до нас, він дуже сильно стік крові. І яким чином він лишився живий до приїзду, я, відверто кажучи, навіть не уявляю. Але при тому всьому, що він лишився живий, він ще був в свідомості, тобто це був, із розряду нонсенс. Ураження було важке, реально важке. Тобто вплоть до того, що у нього було купу ще різних поранень, дрібніших, але не таких страшних, але жодне з них не кровило. Коли ми почали його наливати, то він тільки тоді почав кровити. Але на той момент уже хірурги спрацювали. Нас тоді ще не насичували кров'ю, так як зараз. Тобто, у нас, на жаль, ми тоді ще не могли цим в повному обсязі займатися. І тоді ми взяли кров просто в одного з своїх співробітників, ми його здоїли, так би мовити. Причому
У нас на той момент один з найменшеньких наших, він такий худий, маленький. От, зато у нього була якраз та група крові, що нам була потрібна. Тобто, поки я його наливав, насичував кров'ю, хірурги за цей момент його зашили. Яким чином весь цей час він лишався живим, лишається загадкою, напевно, для всіх нас по цей час. Тобто, чому і як, невідомо. Але відомо інше, відомо те, що він вижив і десь через місяць вже має повернутися до строю. Заходьте. Осколочних немає, ні одного, ні другого, так? Каска спасла. Давай сюди чуть-чуть. Шваб, де ксаметазона не було їм? І стандартно стінку, да, це не мотив, да? Не хотіла вчитися, не буде, бо не вміють. Не хочу нагибати, бачиш? Бачиш, що робить? Останнім часом все банальне, просто FPV-дрони, якийсь мінометний обстріл, якісь збрасують. В основному це дрони от останнім часом. Ну і, як завжди, артилерійські обстріли поруч прилетіли. І наша задача зупинити кровотечу, прибрати турнікети, якщо потрібно провести реанімаційні заходи, обробити поранення і відправити далі в шпиталь. Я ще другий не вскривав. Я тобі кажу, що хлопець, це його робота. Він, правда, раніше дівчата робив їх, а тепер перекваліфікувався. За медиками вони реально полюють. Ще з 2014 року їм медики, для них це як бонусний. От. Вибиваєш медика з підрозділу і, по суті, підрозділ стає набагато більш вразливіший. Тобто навіть якщо ти втратив командира в підрозділі, то зачасту це буває менш приносить шкоди підрозділу, ніж коли ти втрачаєш повністю все забезпечення підрозділу. Тобто, а медицина на передовій, тобто це, по суті, це 50% забезпечення підрозділу. Перемога на нашому боці мусить бути і ніяких компромісів, тому ми далі працюємо.